Салют, people! З вами Human, мінус один окупант, мінус один колаборант і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну що, друзі, тут у нас з вами масштабненьке оновлення резидентів, а також можна буде пограти за Леді Димитреску. Ще нам показали з вами цікавенький ігролад із Starfield, тож подивимося та розберемо. А от крутий мультиплеєр гри The Quarry, на жаль, перенесли через війну. І, до речі, саме через війну компанія Plarium якраз таки і звалила з Росії. Тож, друзі, чого чекаємо? Го дивитися, я створив. Ну що, друзі, вже 13 червня Capcom провела презентацію, на якій нам і продемонструвала свої ігри та їх оновлення. Ну, звичайно, йдеться про серію ігор Resident Evil, і їх там багатенько цих оновлень, тож давайте по порядку. По-перше, восени вийде DLC-набір Resident Evil Village Shadows of Rose. Це доповнення буде частиною Gold Edition гри, і запуск якого відбудеться 28 жовтня. І більше того, туди додадуть ще й режим від третьої особи, тож можна буде споглядати дії головного героя зі сторони. Ну або тим, кому було дуже цікаво, може дізнатися, яке ж там справжнє обличчя у Ітана. Саме ж доповнення, воно буде присвячене вже дорослій доньці головного героя, Розмарі Вінтерс, та її звільненню від прокляття. І більше того, у DLC також дозволять зіграти за інших персонажів, зокрема за Леді Дімитреску в режимі The Mercenaries Additional Orders. Це не все, є ще другий момент. Вже зараз компанія випустила оновлені версії Resident Evil 2, 3 та 7, як для PS5, так і Xbox Series X та S. І усі вони підтримують роздільну здатність у 4К, а також високу частоту кадрів, трасування променів і 3D-звук. Ну а щодо власників версій для попереднього покоління консолей, то оновлення для них буде безкоштовним, а прогрес гри збережеться. Тож, друзі, не переймаймося. І третє, те, що у Capcom виходило наразі не дуже вдало. Так, ви вірно подумали, це мультиплеєр Resident Evil Reverse, а його вихід заплановано на 28 жовтня. В цьому режимі будуть приймати участь 6 гравців, де зможуть обрати будь-якого персонажа з будь-якої частини гри. Але це ще не все. Якщо ви не грали все ще у Resident Evil село, Resident Evil Village, у вас є нагода, причому безкоштовно, зіграти у гру через браузер на вашому комп'ютері, але доведеться через VPN. Нещодавно Capcom, вона випустила нову демо-версію Resident Evil Village, і у порівнянні з попередніми вона не має нового контенту, але її перевагою являється можливість пограти через браузер. А все це стало реальним завдяки технології Immersive Stream for Games від Google, яка вже має досвід роботи над аналогічним проєктом Google Stadia. Тож нині Resident Evil Village Online Streaming Demo підтримує як клавіатуру з мишкою, так і контролери Xbox та PlayStation. Але, звичайно, не обійшлося і без критики. Графіка деяким фанатам не зайшла. Зокрема, спільноту хвилювала відсутність HDR та роздільної здатності вище за 1080. Ну, друзі, це ж і браузер, і хмарний геймінг. Що ви хотіли? Проте безкоштовно, тож майте совість. Друзі, я вам щиро вдячний за вашу підтримку вподобайками, коментарями та переглядами. А особливо подяка тим, хто підписується на Patreon та підтримує мене фінансово. Бо це єдиний зараз шлях, друзі, для того, щоб канал продовжував розвиватися, відоси виходили кожен день, або майже кожен день, і ми могли реально конкурувати з блогерами з Росії, у яких, як мінімум, фінансових можливостей більше. А скоро, до речі, на каналі вже повинна активуватися і партнерка, я буду очікувати письмо від Google, а значить, повинно активуватися і спонсорство. Тож, друзі, якщо вам подобається те, що я люблю, долучайтеся. Бо наразі для вас це всього $1, ну або, можливо, хтось захоче більше, ну а для мене змога жити та працювати над проектом. Тож, якщо зможете, долучайтесь, буду вдячний. Ну нарешті, під час проведення Xbox and Bethesda Showcase 2022 ми з вами побачили трейлер, і не тільки трейлер, а ще й презентацію, та в принципі, ну скажімо так, геймплей, ігролад гри Starfield, цілих 15 хвилин. Ролик нам демонструє приземлення на місяць Кріт та дослідження персонажем нового місця. Герой стикається з місцевою флорою та фауною, сканує об'єкти та видовбує ресурси. Згодом мирне блокування території змінюється бойовою сценою, звичайно з використанням різної зброї, коли персонаж потрапляє на дослідницьку лабораторію та зустрічає там піратів. І до речі, для злому замків передбачено міні-гру, і це прикольно.
Ну а в іншому ролику нам демонструють нову Атлантиду. Скоріш за все, тут і буде наша база. Ну і звичайно, де буде координуватися пошук артефактів. Але це не все. Є ще один ролик, який демонструє систему кастомізації персонажа. Тодд Говард заявив, що вона дуже гнучка і дозволяє налаштовувати різні частини тіла. Також можна вибирати навички та риси характеру героя. І більше того, Говард зазначив, що система впливає не лише на зовнішній вигляд персонажа, але й на його розвиток та ігровий процес. Ну а нові ж навички відкриваються по мірі підвищення рівня, а посилення навичок відбувається в міру їх використання та проходження випробувань. Також розробники показали нам систему створення обладнання за допомогою ресурсів, які ми з вами здобуваємо, а також можливість створення та розвитку власних аванпостів. Гравці навіть можуть створювати власні космічні кораблі та гнучко налаштовувати їх за своїм бажанням за допомогою модулів. Ну а потім вже на створених космічних кораблях ви зможете вступати у сутички з вашими ворогами. В окремому ролику показали можливість висадження на планети, а опираючись на слова Тодда Говарда, то гравці зможуть здійснювати посадки не тільки в столиці планети, але в будь-якому місці. І не лише на одній, а на всіх планетах різних систем. А загалом у грі буде доступно понад 1000 планет, які придатні для висадки, дослідження та збирання ресурсів. Звучить дуже круто. Ну а сама гра повинна вийти вже в 23-му році. І на ПК, і на Xbox Series S, X і, звичайно, PlayStation 5. Ну і, до речі, так, буде у Game Pass. Ну, друзі, одразу кажу, що The Quarry – це горор-гра від Supermassive Games про літній табор. Вона вже вийшла 10 червня, але наразі досі без мультиплеєра. Без багатокористувацької гри. І о диво, виявилось, що його перенесли через російсько-українську війну. Вау! Ну а про це нам розповів креативний директор The Quarry Білл Байлз, коли давав інтерв'ю з IGN. Надалі цитата. У нас була дещо дивна історія з мультиплеєром, тому що частина нашої команди базується в Україні, тож нам довелося відкласти мультиплеєр, бо їм треба було переїхати. В принципі, про затримку мультиплеєра Supermassive Games вона попередила ще в минулому році, але от причин тоді не розголошувала. Згодом студія повідомила, що багатокористувацький онлайн-режим додадуть не пізніше 8 липня. І, до речі, ця дата зі слів IGN досі актуальна. В принципі, якщо казати по фактам, то гра вже завершена, мультиплеєр готовий, можна грати. Але через те, що почалася війна, то деякі сервери прийшлося перевозити з Києва до Варшави. Ну, щоб все було безпечніше. Ну а Байлз наразі зазначає, що вся повністю підготовка може зайняти не більше, ніж 2 тижні. Суть режиму в тому, що один гравець буде керувати діями, а 7 інших будуть голосувати за варіанти розвитку події. Ну а наразі ж у Quarry є локальний мультиплеєр, де гравці можуть по черзі керувати різними головними героями. Ну і сінглплеєр також є. Ну що, друзі, ігрова компанія Plarium, вона закриває офіс у Краснодарі та повністю ліквідує свій бізнес в Росії. А про це нам повідомив російський проект Комерсант. Але якщо в когось є питання, хто такі Plarium, пояснюю. Це компанія, яка розробляє мобільні ігри. Ну, зокрема, ви, мабуть, чули або бачили рекламу Raid Shadow Legends, Terminator Genesis Future War і Hustle Castle. А, до речі, ще часом раніше вона заблокувала продажі в Білорусі та РФ. Компанія мала офіс у Краснодарі, але вже зараз в переліку вакансій знайти це неможливо. Хоча поки що в переліку офісів все ще присутнє. А, і до речі, Plarium є ще й в Україні. Вона має офіси і в Києві, і в Одесі, і в Львові, і Харкові. І, до речі, весь цей час Plarium підтримував Україну, тих розробників, які працювали в наших містах. Вони спонсорували і направляли гроші у Червоний Хрест, якщо точніше, Товариство Червоного Хреста. Хоча я розумію, що, якщо ви дивилися деяку інформацію, до цієї організації теж є деякі питання. Ну, а джерела з Росії пишуть, що з Plarium вони можуть частину своїх співробітників або вивозити в Ізраїль, ну або іншу частину доведеться звільнювати. Але наразі з вами очікуємо офіційні заяви. Ну а тепер, друзі, у мене на сьогодні для вас все. Я вам щиро вдячний за вашу підтримку, будь-яку підтримку, дякую. Ви допомагаєте створювати і просувати контент українською. Ну і підписуйтесь на мій другий стрімерський канал Human Vast Кепські стріми. Там ми поширюємо ще більше україномовного контенту. Ну наразі у мене все, з вами як завжди був Human і як завжди. Кайфової вам гри.